Доброго ранку. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двоє водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 78 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 67 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося семеро дітей. 5 дівчаток та 2 хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 720 грамів. Сьогодні, 1 листопада, розпочинається опалювальний сезон у Шепетівці. Про це кореспонденту Суспільного розповів міський голова Шепетівки Михайло Полодюк. Додає, наразі чекають на рішення від НАК «Нафтогазу» щодо виділення номіналів на газ. Документи з НАК «Нафтогазом» станом на сьогодні, як мені доповіли, і тепломережа, і наші рішення, відповідно, погоджені всі. Тобто такі формальності щодо отримання підписання договорів влагоджені і документи відправлені. І ми думаємо, що вийдемо на те, що в четвер кличемо позачерговий виконком щодо оголосимо початок опалювального сезону з 1 листопада, тобто за 2 дні. Нагадаю, на період до 25 вересня теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», яка надавала послуги містянам, від'єднали 55 будинків від централізованого опалення. Михайло Полодюк каже, близько 100 тисяч гривень потрібно взяти з міського бюджету, аби під'єднати решту будинків та покращити технічний стан їх опалювальної системи та документації. Хмельничани Олександр Тимець та Альона Вересняк представлятимуть Україну на 12-му абсолютному чемпіонату світу з кіокушінкай карате. Змагання відбудуться у столиці Японії – Токіо. Як готуються спортсмени до абсолютного чемпіонату світу з кіокушінкай карате, бачив Андрій Гуменний. Абсолютний чемпіонат світу з кіокушінкай карате неофіційно називають Олімпійськими іграми. Відбувається він з 1975 року, розповідає хмельницький тренер кіокушінкай карате Іван Шимків. Він проводиться раз на 4 роки. Ми відібралися у складі 2 чоловік від Хмельниччини. Тимець Олександр вже вдруге їде на цей чемпіонат. Він минулого разу був, це 4 роки тому. Альона відібралася вперше. Цей чемпіонат архіважливий. Тут, знаєте, всі, коли нас питають, чи ви зможете там перемогти, цей чемпіонат настільки важливий, що на ньому участь – це вже почесно. Щоб попасти на такий чемпіонат, потрібно мати особистий рейтинг і перемогти на відбіркових змаганнях, додає Іван Шимків. Ми на протязі 3 років намагалися виступати добре на міжнародних стартах, для того, щоб вона набрала рейтинг і попала. Тільки в липні місяці було вирішено, що Альона виступатиме на цьому чемпіонаті. До чемпіонату світу відібрали 62 кращі спортсменки. Наразі відома перша супротивниця, каже Альона Вересняк. Самі тяжко повірити, і коли мені сказали, що їду, дуже тяжко було повірити, що все-таки здійснилася мрія, що попаду в Японію на чемпіонат і зможу битися, тим більше перший поєдинок з японкою. Щоб підготуватися до абсолютного чемпіонату світу з кіокушінкай карате, ретельно підбирали тактику і переглядали поєдинки супротивників, ділиться спортсменка. Ми фактично передивлялися поєдинки, дивилися противницю, що вона б'є, що вона робить, намагалися певні, якби під неї підлаштовуватися, робити якісь певні комбінації, не давати їй цього робити. Змагатися у чужій країні важче, ніж у себе вдома. Це інший клімат і емоційна атмосфера, розповідає дівчина. Битися, скажімо, в Україні легше, тут рідні стіни, вони підтримують, допомагають. За кордоном складніше. Зрозуміло, що цікавіше. Спорт дуже мені багато чого дав. Можна подивитися Європу, поїздити, показати себе і подивитися, що там є. Щоб досягти успіху, потрібно щиро вірити в це. І з кожним кроком наближатися до своєї цілі, переконана спортсменка. Вартує просто деяким людям, які кажуть, що в них нічого не виходить, просто подивитися, наприклад, паралімпійські ігри, де люди там, з певними там, скажімо, обмеженими можливостями, вони виходять, в них є час тренуватися, вони здобувають ці медалі. Ти можеш бути дуже талантливим, але не реалізувати це все. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашій офіційній сторінці у Facebook та на нашому сайті. Побачимось!